Карел Чапек Війна з саламандрами. Пан Повондра знову читає газети. Ні на чому плин часу не позначається так помітно, як на дітях. Де малий Франтік, що його ми покинули? Як недавно це було над лівими протоками Дунаю? Де це знову Франтік заподівся? бурчить пан Повондра, розгортаючи вечірню газету. Там де й щодня, відказує пані Повондрова, схилена над шиттям. До дівчини побіг, докірливо мовить пан повондра. Одійсів, хлопець, ледве-ледве тридцять ледве років, а хоч би вечір дома посидів. Самих шкарпеток стільки зношує, зітхає пані Повондрова, натягуючи ще одну пропащу шкарпетку на дерев'яний грибок. Ну, що мені з цим робити? замислюється вона над великою діркою на п'яті. Обрасами, схожою на острів цейлон. Хоч викинь, каже критично, та все ж після довгих стратегічних роздумів рішуче стромляє голку в південне узбережжя цейлону. Настала статечна домашня тиша, така мила по вондрі батькові. Тільки шелестить газета, а їй відповідає швидко протягувана нитка. Ну, зловили вже його, питає пані Повондрова Кого? А того вбивцю, що жінку зарізав. Мені там цікавий твій убивця, знехиттю буркає пан Повондра. Я ось саме читаю, що між Японією і Китаєм знов напружені взаємини. Це серйозне діло, там завжди буває щось серйозне. А я гадаю, що його так і не спіймають, провадить пані повондрова. Кого? Та вбивцю ж. Як хтось заріже жінку, то рідко буває, щоб його спіймали. Японцям, бач, не до вподоби. Що Китай зарегульовує жовту ріку. Хм, бач, яка в них політика. Поки та жовта ріка не приборкана, в Китаї раз у раз, то повінь, то голод, і це китайців ослаблює, розумієш? Дай но мені ножиці, матінко, я це виріжу. Нащо? А тут же написано, що в тій жовтій ріці працює два мільйони саламандр. Чи маленько, правда? Ще пак! Гроші, звісно, дає Америка. Отож мікадо хоче туди своїх саламандр послати. О, ти ба? Що таке? Та ось Пті ті пише, що Франція цього не стерпить. Воно і правда, і я б не стерпів. Чого б ти не стерпів? Щоб Італія розширювала острів Лампедузу, адже це страшенно важливий стратегічний пункт, розумієш? Бо італійці можуть із цієї Лампедузи загрожувати тунісу. «Ось паріз'єн і пише, що Італія нібито хоче на тій лампедузі збудувати першорядну морську фортецю, буцімто в них там 60 тисяч озброєних саламандр. Це тобі не жарти. «60 тисяч це три дивізії, матінко. Я тобі кажу, що там на Середземному морі ще завариться колись каша. Дай но ну, виріжуй це. Тим часом цейлон зникав під невтомною рукою пані Повондрової. І вже зменшився десь так до розмірів острова Родосу. Та й в Англії клопоту буде, міркував пан Повондра. В палаті громад говорили, що Велика Британія відстає від інших держав у підводному будівництві, що інші колоніальні держави, мовляв, на випередки споруджують нові береги та суходоли. А британський уряд зі своєю консервативною недовірою до саламандр. Це таки правда, матінко. Англійці страшенно консервативні. Я знав одного лакея з британського посольства, то він нізащо у світі не хотів узяти в рот чеського Сальтесону. Каже, у них такого не їдять, то й він не їстиме. Чого ж тут дивуватися, що інші держави їх випереджають? Пан Поводра поважно закивав головою. А Франція розширює своє узбережжя біля кале. Отож у Англії газети гвалт підняли, що Франція на них стрілятиме через ламанш, коли він повущає. Ось і мають. Хіба вони не могли самі розширити свої береги коло Дувра та й обстрілювати Францію? А навіщо? спитала пані Повондрова. Ти цього не тямиш. З військових міркувань. Я б не здивувався, якби там щось колись заварилося. Чи там, чи де-інде. Адже ж ясна річ, що тепер через тих саламандр міжнародне становище зовсім інакше, матінко. Зовсім інакше. То ти гадаєш, що може бути війна? стурбувалася пані Повондрова. Невже й нашого Франтика заберуть? Війна? перепитав повондра батько. «А вже ж! неодмінно буде світова війна, щоб держави могли поділити море. Але ми залишимося нейтральними. Хтось же мусить зостатись нейтральним, щоб продавати зброю та все таке тим іншим. Ось воно як, закінчив пан Повондра. Але де вам жінкам це втямити? Пані Повондрова стиснула губи і швидкими стіпками докінчила усунення острова Цейлону зі шкарпетки молодого пана Франтіка. І подумати лишень, заговорив пан Повондро на силу, приховуючи гордість, що якби не я, то не було б і у цієї загрозливої ситуації. Якби я тоді не завів того капітана до пана Бонді, то вся історія склалась би інакше. Інший швейцар його б і на поріг не пустив, а я сказав собі. Візьму це діло на себе. А тепер бач, який клопіт мають отакі держави Англія чи там Франція. Та ще й хто зна, що з цього колись може вийти. Пан Повондра схвильовано запахкав люлькою. Ось воно як, дорогесенька моя. Всі газети повні цих саламандр. Ось де знову. Повондра батько поклав люльку. Ось де пишуть, що біля міста Канке Сантурай на цейлоні саламандри напали на якесь село, бо тубільці нібито вбили там кількох саламандр. Викликано поліцію і загін солдатів-тубільців, уголос прочитав пан Повондра. І почалася справжня перестрілка між саламандрами і людьми. Кількох солдатів поранено. Повондра батько поклав газету. Це вже мені не подобається, матінко. Чому? Здивувалась пані Повондрова, що старанно й задоволено приплескувала кільцями ножець місце, де раніше був острів Цейлон. Що ж тут такого? Не знаю, промовив повондра батько і почав схвильовано ходити по кімнаті. Але це мені чогось не подобається. Ні, ні, це мені не до смаку. Перестрілка між людьми і саламандрами це нікуди не годиться. А може, ті саламандри тільки оборонялися, заспокійливо сказала пані Повондрова і відклала шкарпетки. Ото ж бо. занепокоєно буркнув пан Повондра. Коли вже ті потвори почнуть оборонятися, біда буде. Це вони вперше таке зробили. Сто чортів це мені не до вподоби. Пан Поводр нерішуче зупинився. Хто зна. Але може, і не слід мені було тоді пускати того капітана до пана Бонді. Книга третя Війна з саламандрами. РІЗАНИНА на Кокосових островах. Щодо одного пан Повондра помилявся перестрілка поблизу міста Канке Сантурай була не першою сутичкою між людьми саламандрами. Перший відомий в історії конфлікт. Стався на Кокосових островах за кілька років до того, ще в золоті часи піратського полювання на саламандр. Але й то не був найдавніший інцидент такого типу, і в тихоокеанських портах можна було почути чимало оповідок про деякі прикрі випадки, коли саламандри чинили активний опір, навіть нормальній ест А втім, про такі дрібниці історія не згадує. На тих кокосових островах. Або ж островах Кілінга, сталося таке. Туди прибуло для звичайного вилову диких саламандр, так званих макаронів, піратське судно, що належало Тихоокеанській торговельній компанії Гаррімана. Командував ним капітан Джеймс Ліндлі. На Кокосових островах була відома саламандрова лагуна, заселена ще капітаном Вантохом, але згодом через віддаленість покинута на призволяще. Капітана Ліндлі не можна звинуватити в необережності навіть за те, що команда зійшла на берег неозброєна. В ті часи піратська торгівля з саламандрами вже набула певних усталених форм. Правда, раніше корсарські судна і екіпажі бували озброєні кулеметами і навіть легкими гарматами, хоча й не проти саламандр, а проти нечесних конкурентів інших піратів. Якось на острові Каракелонгу команда одного гаріманівського пароплава зіткнулася з екіпажем датського судна, капітан якого вважав Каракелонг своїм мисливським угіддям, і обидві команди почали зводити давні рахунки, породжені комерційними незгодами і сварками за престиж, покинувши ловити саламандр і, заходившись, обстрілювати одні одних із рушниць та точкісів. На суходолі рукопашною атакою з ножами перемогли датчани. але гаріманівське судно потім успішно обстріляло дацьки зі своїх гармат і потопило їх з усім гамузом і з капітаном Нільсоном. Цю пригоду потім називали Каракалонський інцидент, тоді в справу довелось утрутитись і урядовим органам зацікавлених держав. Розбійницьким суднам було надалі заборонено вживати гармати, кулемети і ручні гранати. А крім того, флібустєрські компанії поділили між собою так звані вільні мисливські території так, що кожну затоку з саламандрами навідувало тільки одне певне розбійницьке судно, і цю джентльменську угоду між великими хажаками, чесно дотримувану, шанували навіть дрібні піратські фірми. Але вернімось до капітана Ліндлі він повівся цілком у дусі тодішніх ділових і морських звичаїв. Коли на Кокосових островах послав своїх людей ловити саламандр, озброївши їх самими кийками та веслами. І пізніше офіційне розслідування виправдило покійного капітана беззастережно. Загоном, який висадився на кокосових островах тієї місячної ночі, командував помічник капітана Еді Маккарт, що мав уже досвід у такому полюванні. Правда, табун саламандр, який він знайшов на березі, був незвичайно численний, шість чи сім сотень дорослих, дужих самців, тоді як у Маккарта було тільки шістнадцять матросів. Але його не можна винуватити за те, що він не облишив розпочатої операції, хоч би вже тому не можна, що офіцерам і екіпажам піратських суден, звичайно, платили премію залежно від числа здобутих саламандр. Під час пізнішого слідства було визнано, що лейтенант Маккарт, хоча й відповідальний за прикрий інцидент, але за таких обставин, очевидно, ніхто б не повівся інакше. Навпаки, нещасливий молодий офіцер вчинив напрочуд розумно, наказавши не оточувати саламандри, як звичайно, бо їх було надто багато, і його нечисленний загін однаково не зміг би щільно оточити їх. А рушити в раптову атаку, відрізати саламандр від моря і відтиснути в глиб острова, по одній приголомшуючи їх ударами кийків та весел. На лихо, під час атаки зо дві сотні саламандр прорвали рідкий цеп моряків і втекли до води. Поки матроси обробляли відрізаних від моря саламандр, за спинами в них залящали постріли підводних пістолетів Шарганс. Нікому й на думку не спадало, що в цих природних диких саламандр на островах Кілінга можуть бути пістолети проти акул. І так ніколи й не вдалося з'ясувати, хто забезпечив їх тією зброєю. Матрос Майкл Келлі, єдиний, хто пережив ту катастрофу, розповідав як загриміли постріли, ми подумали, що то чиясь і ще команда прибула сюди по саламандр, а тепер стріляє на нас. Лейтенант Маккарт зразу обернувся і закричав Що ви робите, йолупи, Це екіпаж монтроза? Тоді його поранило в бік, але він ще вихопив револьвера і почав стріляти, та йому ще раз влучило в шию, і він упав. Аж тоді ми побачили, що стріляють саламандри і що вони хочуть відрізати нас від моря. Довгий стів умить підняв весло, загурлав «Монтроз! Монтроз!» і кинувся на саламандр. Тоді й ми всі закричали «Монтроз!». І заходилися, що сили молотити тих потвор веслами. З п'ятеро наших попадало, але решта пробились до моря. Довгий стів стрибнув у воду і побрів до шлюпки, але на нього почепилося кілька саламандр і затягли його під воду. Втопили й Чарлі. Він кричав нам Хлопці, не дайте пропасти! Ради Господа Христа, хлопці! Але ми не могли його відбити. Ті свинюки стріляли нам у спину. Боткін обернувся і дістав кулю в живіт, тільки зойкнув. Ой, що ж це? І впав. Тоді ми спробували втекти в глиб острова. Ми потрощили об те стерво весла і кики бігли, як зайці. Нас уже зосталося тільки четверо. Ми боялись забігати дуже далеко від берега, як же потім на судно попасти. Отож поховалися за камінням та кущами і мусили дивитись, як саламандри добивають наших товаришів. Їх топили у воді, наче кошенят, а хто ще зринав, того били ломом по голові. Я аж тоді відчув, що вивихнув ногу і не можу бігти. Очевидно, капітан Джеймс Ліндлі, що залишався на монтрозі, почув ту стрілянину на острові. Певне, він подумав, що там вийшла якась сутичка з тубільцями або що його люди наткнулись на інших ловців саламандр. Отож покликав кока і двох механіків, які були з ним на судні, наказав спустити в останню шлюбку кулемет якого він передбачливо, хоча й усупереч суворій забороні ховав на судні, і поплив на допомогу своїй команді. Йому вистачило обережності, щоб не зійти на берег. Він тільки підгріб до нього шлюпкою, на носі якої стояв кулемет, і став у шлюпці, схрестивши на грудях руки. Надаємо знову слово матросові Келлі. Ми не хотіли голосно кликати капітана, щоб нас не почули саламандри. Містер Ліндлі став у шлюпці, схрестивши на грудях руки, і закричав Гей, що там робиться. Тоді саламандри пообертались до нього. Їх було на березі кілька сот, а з води випливали нові й нові і оточували шлюпку. Що там робиться? знову спитав капітан, і тоді одна велика саламандра підійшла до нього ближче і каже Пливіть геть. Капітан подивився на неї, хвильку помовчав, а тоді питає Ви Саламандра? Ми саламандра, відповідає вона. Пливіть собі геть, сер. Я хочу знати, що ви зробили з моїми людьми? питає наш старий. Хай би не нападали на нас, відказує саламандра. Вертайтесь на своє судно, сер. Капітан знову хвильку помовчав, а тоді й каже спокійнісінько. Ну, гаразд, вогонь, Дженкінсе. І механік Дженкінс заходився строчити по саламандрах із кулемета. Згодом після розслідування справи комісія морського міністерства заявила, капітан Ліндлі повівся в ту хвилину так, як ми й маємо сподіватися від Британського моряка. Саламандри на березі стояли купою, свідчив далі Келлі, і падали мов би їх косою косило, декотрі стріляли на містера Ліндлі з тих своїх пістолетів. Але він стояв, схрестивши руки, і навіть не ворухнувся. Враз із води за шлюпкою виринула чорна саламандра. Вона держала в лапці щось, ніби бляшанку консервів. Другою лапкою вона щось висмикнула з цієї бляшанки, а потім кинула її в воду під шлюпку. За хвильку, як до п'яти порахувати, то на тому місці шугнув угору стовп води і почувся глухий, але сильний вибух. У нас аж земля загула під ногами. З розповіді келі слідча комісія зробила висновок, що то була вибухівка В 3 якою постачали саламандр, що працювали на укріпленні Сінгапура для підривання скель під водою. Але як вибухівка попала до саламандр на Кокосових островах, це лишилося загадкою. Одні припускали, що її привезли туди люди, інші, що між саламандрами, вже тоді були якісь зносини на далеких відстанях. Громадська думка почала вимагати заборони постачання саламандрам таких небезпечних вибухових речовин, але відповідні органи заявили, що на сьогоднішній день ще неможливо замінити високоефективну і відносно безпечну вибухівку В3 чимось іншим, і все зосталось як було. «Шлюбка злетіла в повітря, свідчив далі Келлі, і розсипалась на друзки. Всі саламандри, котрі ще були живі, кинулись до того місця. Ми не бачили гаразд, чи живий містер Ліндлі, але всі три мої товариші Донован, Берк і Кеннеді, схопились і побігли його рятувати, щоб він не попав у руки саламандрам. Я теж хотів бігти туди, але мав ногу вивихнуту в кісточці. Отож сидів і обома руками смикав за ступню, щоб її вправити. Тому я не бачив, що там скоїлось. А як глянув, то Кеннеді вже лежав обличчям у пісок, а Донована та Берка не було й сліду. Тільки під водою щось борсилося. Матрос Келлі втік потім далі в глиб острова і натрапив там на тубільне селище. Але тубільці зустріли його якось дивно і навіть не хотіли дати йому притулок. Видно, боялися саламандр. Аж через сім тижнів одне рибальське судно знайшло мантроза, що стояв на якорі поблизу Кокосових островів, розграбований до решти і покинутий. Те саме судно підібрало Келлі. Ще за кілька тижнів до Кокосових островів припливла канонерка його величності короля Великобританії Фаєрбол, кинула якір і дочекалася смерку. Ніч була така сама, ясна, місячна, з моря повиходили саламандри, повсідались на піску великим колом і розпочали свій урочистий танець. І тоді канонерка його величності вистрелила в них шрапнеллю, ті саламандри, котрих не порозривало на клапті. Заціпаніли на мить, а потім кинулись до моря. В ту хвилину загримів страхітливий залп із шести гармат, після якого лише кілька покалічених саламандр ще повзло до води. Тоді гримнув другий і третій залпи, а потім канонерка його величності Файребол відпливла на півмилі від острова і почала стріляти у воду, повільно пливучи вздовж берега. Це тривало шість годин. Було вистрелено близько 800 снарядів, потім фаєрбол попливла геть. Ще два дні по тому поверхня моря біля островів Кілінга була вкрита тисячами понівечених саламандрячих трупів. Тієї ж ночі голландський лінкор Ван Дейк вистрелив трьома снарядами в стовпище Саламандр на острові Гунунг-Апі. Японський крейсер Хакодате теж вистрелив із трьох гармат по Саламандровому острівцю. Французька канонерка Бешамель трьома залпами розігнала танок саламандр на острові Раваїваї. То була осторога Саламандрам. Осторога Немарна. Інцидент його називали кілінг-кілінг, більше не повторився. І систематична дика торгівля саламандрами могла без перешкод процвітати далі. Конфлікт у Нормандії. Інакший характер мав конфлікт у Нормандії, що вибухнув трохи пізніше. Там саламандри, які працювали головним чином у Шарбурі і жили в морі поблизу, страшенно вподобали яблука. А що роботодавці не хотіли додавати яблук до звичайного їхнього раціону, бо це, мовляв, збільшило б вартість будівельних робіт понад затверджений кошторис, саламандри почали обкрадати плодові сади в околиці. Селяни поскаржились у префектуру, і саламандрам заборонили вештатись по узбережжю за межами так званої саламандрової смуги. Та це не допомогло яблука в садах пропадали й далі, пропадали нібито і яйця в курниках, і щоранку знаходили дедалі більше вбитих сторожових собак. Тоді селяни почали самі стерегти свої сади, озброївшись старими рушницями і стріляти в злодіїв саламандр. Урешті все це, може, не вийшло б за межі місцевого інциденту, але нормандські селяни, роздратовані на додачу ще й зростанням податків та подорожчанням мисливських набоїв, на смерть зненавиділи саламандр і стали нападати на них цілими озброєними юрбами. А коли вони заходились винищувати саламандр і на місці їхньої праці, префектові поскаржились уже підрядчики, що виконували там підводні будівельні роботи. І префект наказав повідбирати в селян їхні іржаві покавки. Селяни, звісно, чинили опір, і сталася не одна прикра сутичка з жандармерією. Вперті нормандці почали стріляти ще й на жандармів. До Нормандії стягли жандармські підкріплення і в селах обшукували будинок за будинком. Саме тоді сталася одна дуже прикра подія. Поблизу Кутанса сільські хлопчаки напали на саламандру. Яка нібито підкрадалась із підозрілими намірами до курника, обступили її, приперши спиною до стіни стодоли, і заходилися ж жбурляти на неї цеглою. Поранена саламандра замахнулась і кинула на землю щось схоже на яйце. Загримів вибух, саламандру розірвало на шматки, а разом з нею й трьох хлопців: одинадцятирічного П'єра Казюса, шістнадцятирічного Марселя Беррара. І 15-річного Луї Кармедека. Ще п'ятьох дітей було тяжче чи легше поранено. Звістка про це швидко розлетілась по всьому краю. Звідусюди з'їхалось автобусами чоловік 700 із рушницями, вилами та ціпами і напали на саламандрову колонію в затоці баску танц. Поки жандармам пощастило відтиснути розлючений натовп, було забито десятків зодва саламандр, і Шербура викликали саперів. І вони обгородили затоку колючим дротом. Але вночі саламандри вийшли з моря, ручними гранатами порозривали ту огорожу і, очевидно, хотіли проникнути далі в глиб місцевості. Тоді послано туди на автомобілях кілька рот піхоти з кулеметами, і саламандр відгородив від людей цеп війська. Селяни тим часом плюндрували податкові контори та жандармські відділки. Одного ненависного всім податкового інспектора. Повісили на ліхтарі і почепили йому на груди табличку з написом Геть саламандр. Газети, особливо німецькі, повідомили про революцію в Нормандії, але уряд Франції опублікував категоричне спростування. Криваві сутички між селянами і саламандрами ширились далі по узбережжі Кольвадосу, Пікардії та Надекале. Тим часом із Шербура відплив старий крейсер Жюль Фламбо», і поплив до західних берегів Нормандії. Як запевняли пізніше, крейсер був посланий туди для того, щоб самою своєю присутністю заспокоїти і місцеве населення і саламандр. Жюль Фламбо кинув якір за півтори милі від затоки баску танц. Коли настала ніч, командир крейсера наказав для більшого заспокійливого ефекту стріляти кольоровими ракетами. Цілі юрби дивилися з берега на те гарне видовище. Аж раптом щось гучно засичало і поряд з носом крейсера злетів у повітря величезний стовп води. Крейсер накренився, і в ту мить пролунав громовий вибух. Очевидно було, що крейсер потопає. За чверть години з усіх сусідніх пристаней примчались на допомогу моторні човни. Та це було зайве. Крім трьох матросів загиблих під час вибуху, весь екіпаж урятувався сам. А Жюль Фламбо зник під водою через п'ять хвилин після того, як його командир останнім залишив судно з пам'ятними словами нічого не вдієш. Офіційне повідомлення, випущене тієї ж таки ночі, сповіщало, що старий крейсер Жюль Фламбо, який ближчими тижнями і так мав піти на злам, під час нічного плавання наскочив на рифи і затонув від вибуху парового казана. Але замазати очі газетам цим повідомленням не пощастило. Офіційна преса твердила, що крейсер підірвався на недавно поставленій німецькій міні, а опозиційні та закордонні газети рябіли великими заголовками. Саламандри торпедували французький крейсер. Загадкова подія біля узбережжя Нормандії бунт Саламандр. Ми вимагаємо притягти до відповідальності. Пристрасно закликав у своїй статті депутат Бартелемі. тих, хто озброїв тварин проти людей, тих, хто дав у лапи саламандрам гранати, щоб вони вбивали ними французьких селян і невинних дітей, тих, хто дав морським страховищам найсучасніші торпеди, щоб вони могли топити ними французький флот, коли їм заманеться. Ще раз кажу ми вимагаємо притягти їх до відповідальності. Хай їх обвинуватять у вбивстві, хай їх поставлять перед військовим трибуналом за зраду батьківщини, хай з'ясують, скільки заплатили їм магнати збройової промисловості за те, що вони постачають морську нечисть зброєю проти флоту цивілізованого народу. І так далі. В Україні спалахнула паніка. Люди юрмились на вулицях і вже почали споруджувати барикади. На паризьких бульварах стояли сенегальські стрільці, поставивши гвинтівки в піраміди, а в передмістях чекали на поготові танки і панцерники. Врешті на засіданні парламенту підвівся морський міністр Франсуа Понсо, блідий, але рішучий, і заявив: Уряд бере на себе всю відповідальність за те, що озброїв Саламандр на узбережжі Франції гвинтівками, підводними кулеметами, підводною артилерією і торпедними апаратами. Але тим часом як французькі саламандри мають лише легкі гармати невеликого калібру, німецькі озброєні 32-сантиметровими підводними мортирами. Тим часом, як на французькому узбережжі один підводний склад ручних гранат, торпед і вибухових речовин припадає в середньому на 24 кілометри, на італійському глибинні склади бойових матеріалів є на кожному 20-му, а в німецьких водах. На кожному 18-му кілометрі. Франція не може залишити і не залишить своїх берегів без охорони. Франція не може відмовитись від озброєння своїх саламандр. Міністр додав, що він уже наказав, якнайпильніше розслідувати, з чиєї вини сталося фатальне непорозуміння біля берегів Нормандії. Ймовірно, саламандри сприйняли кольорові ракети як сигнал до початку воєнних дій, і хотіли оборонятись. Командира потопленого крейсера і Шарбурзького префекта звільнено у відставку. Спеціальна комісія з'ясовує, як поводяться з саламандрами на підводних будівництвах їхні роботодавці, і в майбутньому за цим буде встановлено пильний нагляд. Уряд глибоко сумує за людськими жертвами юні національні герої П'єр Кажюс, Марсель Берар і Луї Кармедек будуть посмертно нагороджені орденами і поховані коштом держави. А їхнім батькам призначать почесну пенсію. В вищому командуванні французького військово-морського флоту відбудуться значні зміни. Як тільки уряд матиме змогу подати детальніші відомості, він поставить у парламенті питання про довіру. Потім Кабінет міністрів оголосив, що починає чергове засідання. Тим часом газети, залежно від свого політичного забарвлення, вимагали карального, винищувального колонізаційного або хрестового походу проти саламандр, генерального страйку, відставки уряду, арешту власників воднобудівельних підприємств, комуністичних проводарів та агітаторів та ще багато таких рятівних заходів. Коли розійшлася чутка про те, що, можливо, будуть закриті морські порти і кордони, люди кинулись гарячково накуповувати запаси продовольства, і ціни на всі товари стрімко полізли вгору. У промислових містах спалахнули заворушення через дорожнечу біржу закрили на три дні. Одне слово, склалась найкритичніша і найнебезпечніша ситуація за останні три місяці. Та все врятувала дуже розумне втручання міністра сільського господарства Монті. Він розпорядився, щоб на узбережжях Франції двічі на тиждень висипали в море для саламандр кількасот вагонів яблук коштом держави, звісно, річ. Така постанова дуже сподобалася саламандрам та й садівників у Нормандії й інших провінціях заспокоїла. Але пан Монті пішов і далі, оскільки уряд давно вже мав клопіт із глибоким, серйозним невдоволенням у виноградарських краях через труднощі зі збутом вина. Міністр наказав видавати саламандрам порядком державної допомоги по пів літри білого вина на день. Саламандри спершу не знали, що їм робити з тим вином, бо від нього їх нападав сильний пронос і виливали його в море. Але з часом, очевидно, звикли до нього, і було спостережено, що відтоді французькі саламандри стали завзятіше паруватися, а їхня плодючість навпаки зменшилась. Так одним замахом було розв'язані сільськогосподарська проблема і конфлікт із саламандрами. Грізне напруження вляглось, і коли незабаром виникла нова урядова криза через фінансовий скандал, пов'язаний з ім'ям пані Теплер, спритний і рішучий пан Монті став у новому кабінеті морським міністром. Інцидент у Ламанші, після цих подій не забарились нові. Одного дня бельгійський пасажирський пароплав Уденбург гидив з Остенде до Реймсгейта. Саме посередині на декале вахтовий офіцер помітив, що за півмилі на південь від звичайного курсу судна у воді щось діється, а що він не міг розгледіти, чи не потопає там хтось, то наказав скерувати судно до того місця, де вода аж бурхала. Близько 200 пасажирів побачили з навітряного борту загадкове видовище. То тут, то там шугали прямовисно вгору водяні стовпи, якісь чорні тіла скидались над водою, і вся поверхня моря, метрів на триста, в поперечнику, шалено вирувала і клекотіла. А з глибини чути було гучний гуркіт і стугін. Неначе під водою вибухав невеликий вулкан. Коли Уденбург повільно наблизився до того місця, несподівано метрів за десять перед пароплавом знялась величезна крута хвиля і загримів страшний вибух. Весь пароплав аж підкинуло, на палубу ринула злива гарячої води, майже окропу, а на ніс судна гепнулось якесь велике чорне тіло, що корчилось і пронизливо верещало. То була покалічена, ошпарена саламандра. Вахтовий офіцер скомандував задній хід, щоб судно не ввігналося в саму середину того пекла вибухів, але вони вже загриміли з усіх боків, і поверхня моря вкрилась шматками порозриваних трупів саламандр. Нарешті Уденбург повернув і повним ходом поплив на північ, утікаючи. В ту хвилину метрів за 600 позаду судна гримонув ще страшніший вибух. І гігантський стовп води та пари злетів угору метрів на сто. Уденбург попрямував до Гарріджа, посилаючи в ефір радіограму попередження Увага, увага, увага! На лінії Остенде Реймсгейт дуже небезпечні підводні вибухи. Що там таке, не знаємо. Радимо всім суднам пливти іншим курсом. Тим часом у морі й далі гуркотіло та бурхало, наче під час маневрів флоту. Але за стовпами води та пари нічого не було видно. А з Дувра і кале вже мчали туди торпедні катери та асмінці і летіли ескадрильї військових літаків. Та поки дістались туди, то побачили тільки, що вода каламутна від жовтого намолу і всіє наглушеною рибою та порозриваними саламандрами. Спершу пішла чутка про вибухи якихось мін у ламанші, та коли обидва береги протоки на декале. Заблокували військовими частинами, а англійський прем'єр, у четверте в історії людства, перервавши свій уікенд, у суботу ввечері поквапно вернувся до Лондона, почали здогадуватися, що йдеться про подію надзвичайної міжнародної ваги. Газети поширювали найтривожніші поголоски, але цього разу вони дивовижним чином далеко відставали від дійсності. Ніхто й гадки не мав, що протягом кількох критичних днів Європа, а з нею й увесь світ, були на грані війни. Лише через кілька років, коли член тодішнього британського уряду сер Томас Малбері провалився на виборах до парламенту і через це опублікував свої політичні мемуари, публіка дістала змогу дізнатися, що ж власне скоїлось тоді. Але в той час це вже нікого не цікавило. А суть справи полягала, коротко кажучи, ось у чому. І Франція, і Англія почали кожна зі свого боку споруджувати в ламанчі підводні фортеці, якими на випадок війни можна було б перекрити всю протоку. Звичайно, потім обидві держави обвинувачували одна одну в тому, що першою, мовляв, почала інша. Але насправді, здається, обидві розпочали фортифікаційні роботи одночасно. Боячись, що сусідня дружня держава встигне укріпитись раніше. Одне слово, під спокійною поверхнею протоки на декале виростали одна навпроти одної дві велетенські підводні фортеці з важкими гарматами, торпедними апаратами, широкими замінованими смугами і усілякими найновітнішими вдосконаленнями, яких досяг на той час людський розум у мистецтві війни. З англійського боку в тій страхітній глибиній фортеці перебував гарнізон із двох дивізій важких саламандр і тисяч із тридцять робочих, а з французького три дивізії добірних бойових саламандр. Очевидно, того критичного дня на морському дні посеред протоки робоча колона британських саламандр наткнулась на саламандр французьких, і між ними сталося якесь непорозуміння. Французька сторона твердила, що на її саламандр, коли ті мирно собі працювали, напали британські і почали відганяти їх геть. Озброєні британські саламандри хотіли нібито забрати кількох французьких із собою, а ті, звичайно, опирались. Тоді британські військові саламандри заходили скидати на французьких робочих ручні гранати і стріляти по них з мінометів. І французьким довелось теж удатися до такої самої зброї. Французький уряд почуває себе змушеним зажадати від його величності короля Великобританії повної сатисфакції, звільнення спірної ділянки морського дна і запевнення, що таких інцидентів більше не буде. У відповідь британський уряд особливою нотою повідомив уряд Французької Республіки, що французькі військові саламандри проникли на англійську половину Ла-Маншу і збирались закладати там міни. Британські саламандри звернули їхню увагу на те. Що це вже англійська територія, і тоді французькі, озброєні до зубів, почали закидати їх ручними гранатами. Кілька британських робочих саламандр було вбито. Уряд його величності з великим жалем почуває себе змушеним вимагати від уряду Французької республіки повної сатисфакції і гарантії того, що в майбутньому французькі військові саламандри не заходитимуть на англійську половину Ла-Маншу. Французький уряд на це заявив, що не може далі дозволяти, щоб сусідня держава споруджувала підводні укріплення в безпосередній близькості від берегів Франції. Що ж до непорозуміння на дні Маншу, то уряд республіки пропонує у відповідності з Лондонською конвенцією передати конфлікт на розгляд гааському міжнародному судові. Британський уряд відповів, що не може і не збирається ставити безпеку у збереж Англії в залежність від постанови якихось сторонніх органів. Як держава, що зазнала нападу, Англія знов категорично вимагає перепрошення, відшкодування втрат і гарантій на майбутнє. Водночас британський Середземноморський флот, що стояв біля Мальти, відплив повним ходом у західному напрямку. А Атлантичний флот дістав наказ зосередитись у Портсмуті і Ярмуті. Французький уряд оголосив наказ про мобілізацію п'ятирічних контингентів особового складу військово-морського флоту. Здавалося, що жодна з обох держав уже не може поступитись, адже ясно було, йдеться ні про що інше, як про панування над усім Ла-Маншем. У цю критичну хвилину сер Томас Малбері з'ясував дивовижний факт: на англійському боці ніяких саламандр, ні робочих, ні військових немає взагалі, принаймні, де Юре. Бо на Британських островах і досі чинна, видана ще урядом сера Семіола Мендевіля, заборона використовувати на узбережжі чи в територіальних водах Британських островів хоч би одну єдину саламандру. А тому британський уряд ніяк не міг офіційно заявляти, що французькі саламандри напали на англійських. І вся історія звелась до дріб'язкового питання: умисне чи помилково ступили французькі саламандри на дно британських територіальних вод. Органи влади французької республіки пообіцяли з'ясувати це. А англійський уряд навіть не пропонував, щоб конфлікт подали на розгляд Гаазькому міжнародному судові. Потім британські й французьке адміралтейства домовились, що між підводними укріпленнями в Ламанчі залишиться нейтральна смуга за 5 п'ять кілометрів, і це надзвичайно зміцнило дружбу між обома державами. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі. На каналі Світ Казок.